6 вересня російські окупаційні війська ракетою Х-101 атакували одну з нафтобаз у Кривому Розі. Там сталася пожежа, яку рятувальники ліквідовували майже добу. Полум'я знищило 4 цистерни з паливом об'ємом по 1000 кубометрів. Були викиди в атмосферне повітря. Нами, згідно методики, було нараховано 117 мільйонів. Наслідок витіку і забруднення землі, ґрунтів, засмічення було нараховано 7 мільйонів по методиці, по-друге було нараховано 5 мільйонів. Всі матеріали передані в правоохоронні органи в рамках кримінального провадження. Щоб оцінити екологічні збитки, співробітники Держекоінспекції виїжджають досліджувати місця ракетних ударів. Перші йдуть Збройні сили України, потім іде ДСНС, які розміновують, третя – це Державна екологічна інспекція і територіальні органи, які проводять фіксацію, розрахунок всіх збитків. Нині у Держекоінспекції користуються трьома методиками розрахунку екологічних збитків в Україні, завданих російськими військовими. Станом на 1 жовтня вони сягають 1 трильйону 256 мільярдів гривень. І це не враховуючи тимчасово окуповані території, адже нині провести там дослідження неможливо. Ми ще створили робочу групу при оперативному штабі. Ця робоча група налічує 76 провідних вітчизняних і світових науковців, які нам допомагають наразі розробляти методики оцінювання збитків. Навіщо ми це робимо? Бо попадання в кожний інфраструктурний об'єкт, у природний ландшафт, він спричиняє суттєві збитки, які ми повинні відшкодувати в міжнародних судових інстанціях. У Держекоінспекції говорять, відновлення довкілля після атак російських окупантів триватиме не одне десятиліття. Шкода завдана Російській Федерації щодо екології. Підсчитати її збитки наразі тяжко, тому що лінія розмежування тільки не так давно одійшла від нашого району, і там ще дуже багато забруднено вибухонебезпечними предметами, і дійсно підрахувати важко, але збитки колосальні. Наразі найбільших екологічних збитків через атаки РФ зазнали Синельниківський та Криворізький райони Дніпропетровщини. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.